Хокейні пристрасті у Дніпрі. Вперше в історії міста на льодовій арені зібралися 23 хокеїстки із 5 клубів України. Вони готуються до чемпіонату світу. Хто представлятиме країну на міжнародних змаганнях, В'ячеслав Куліш знає. У хокеї кажуть, воротар – це півкоманди. До цього вже звикла 15-річна харків'янка Анна. На останньому рубежі у складі дорослої збірної України дівчина нещодавно. Юна спортсменка говорить, на тренуваннях важко, але водночас і цікаво. Нагрузки тяжкі, але весело дуже. І цікаво. Лед хороший, мені все подобається. Я просто хочу грати в хокей, а все остальное вже просто для радості і продвіження. Поіграти теж хочеться. Хокейна воротарська амуніція важить до 17 кілограмів. Проте і вона не завжди захищає від шайби. Головне – знати, як правильно діяти на воротах, ділиться Анна. Стойка, поза краба, передвиження на щитках – саме основне, благодаря чому можна відбивати. А ось 14-річна Олександра зі столиці за своїм ігровим амплуа – захисниця. Для неї тренувальні збори у Дніпрі – це дебют у національній хокейній збірні. Дівчина вже призвичаїлася в новому колективі. Втім, зізнається, коли запросили до збірної, спочатку не повірила. Прийняли добре, дівчатки. Нинішній кістяк жіночої збірної з хокею – це сплав досвіду і юності. Серед старожилів команди – дніпрянка Тетяна. Досвідчена спортсменка розповідає, запрошення до збірної для кожної хокеїстки – це завжди велика мотивація. Для каждой спортсменки нашего города, для каждой хоккеистки это большое событие, потому что они имеют возможность не просто увидеть, как тренируется сборная, но и мотивироваться от этих игроков и понимать, что ты можешь этого достигнуть, придя в хоккей, начиная сначала и дойти до сборной. Сподівається на молодих гравчинь і головний тренер жіночої хокейної збірної Євген Аліпов. Каже, дівчата – майбутнє українського хокею. Мы очень много привлекли девочек до 18 лет, то есть мы очень сильно омолодили состав команды. Пришли молодые девочки, мы хотим их, на них посмотреть, мы хотим их научить. Надеемся, что эти девочки в будущем, в ближайшем, будут костяком команды и поведут нашу сборную в, ну, победам. Наразі тренування на льодовій арені Дніпра двічі на день. Після літніх канікул важливо відновити фізичну форму та напрацювати нові ігрові зв'язки, каже тренер. Основна задача – це підвищити фізичне і технічну сторону дівчат. Тобто в основному працюємо над технікою катання, володіння шайби, броски поворотом, передачі. Тренувальний збір у Дніпрі триватиме до 29 серпня. Це етап підготовки української команди до чемпіонату світу із жіночого хокею. Місце і час проведення ще визначають. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».